Так, друзі, вітаю. 7 квітня. Слава Україні! Героям слава! У нас сьогодні гарний деньок. Погода з самого ранку, скажімо так, була гарна. Вночі було десь плюс 5, прохладно, але потім активно сонце нагрівало, і от зараз білки літають. Почали носити пильцу, зараз вже близько обіда. І ми, як і обіцяли, включимо пилкозбірник для того, щоб проаналізувати його роботу. Багато із вас мене просили це показати. Що нам треба зробити? Ну, дивіться, який поки що може виплатити нюанс? Правда, не дай Бог, щоб він був, краще, щоб його не було. Це проходимість бджіл через решітку, щоб вони добре проходили. У нас бджілки, я не рахую, що мелкі, і щоб вони добре пролізали. Ну, а опять же, не провіримо, не узнаємо. Ставимо на місто цей і йдемо піднімати. Так, що нам для того треба? Вчора вони вже звикли ходити сюди. Так. Дівчонки, отак, все, підняли. І тепер нам це треба покласти, бо виходив трутить. І потрібно дивитися, чи будуть пролізати. Не знав, як би ми це могли побачити. Ну, в будь-якому випадку, якщо не будуть могти залізати, будуть тут висіти бородов. Або... Пізніше подивимося. Так, через самий люток не дуже видко. Пильці ще на ножках бачу небагато. Ну, все ж таки є. Вона зараз таки має темнуватий колір, от як тут. Темнуватий колір, її не дуже гарно видко. Є, просто мелка. Така, звісно, падати не буде. Толку з такої мало. Ну, погода в будь-якому випадку сьогодні буде гарна. І зараз повинна бути пильця трішки більша. Друзі, все, поки на цьому зупиняємо. Хвилин через 10-15 вийдемо, подивимося, як виглядає їхня ходьба через сітку. І все. І потім дивимося на якийсь результат. Як ще можна буде побачити, чи паде від них пильця? Ну, чи вони пролізали через сітку, подивитися, чи почала падати пильця. Якщо почала падати, значить, скоріш за все, пролізав і все добре. Так як в будь-якому випадку хвилюємося. Окей, будемо Машенька приподняти і подивитися. Не подавимо. Ну так, давайте трошки пізніше. Все, друзі, залишаємося, дивимося далі. І так, друзі, буквально 5 минут пройшло. Ну, якогось великого столпотворення тут не є. Мабуть, все ж таки ходять. Я без маски, пішов роздітий. Давайте подивимося тут. Ну, все, ходять. Ого, як прикольно ходять. Пильця паде, пилок паде. Значить, бджілки ходять і все добре. Все, значить, не хвилююся стосовно того, чи пролазують бджілки, так як пролазують. Це можеш подивитися на наявний пилок в корзинці. Все, друзі, вечором подивимося на результат. І так, друзі, пройшла година після того, як поставили. Бачимо, бджілкам все ж таки трішки, мабуть, приноситься дискомфорт. І не відразу доходить до них, як залізати. Ну, це, мабуть, звичайна практика, так як по-інакшому воно не може робити. Мабуть. Хто знає, як воно повинно працювати, пишіть в коментарях. Так, що ми бачимо? За годину от насипалися стіки. Бджілки лізуть, пролізають. Правда, залізав оті сюди. Викинемо їх отсюди. Чому вони лізуть сюди? Давайте подивимося. А, мабуть, є можливість, та й лізуть. Так. Ну, трішки, да. Трішки до них не доходить. І так це виглядає. Да, бачимо, що вилізають і з трубок для трутня видалича. Да, багато тих бджілок сидить з пильцою на сьомій стінці вулья. Ну, все рівно. Працює, ходять. Ну, а потім подивимося на результат.
І так, друзі, пройшло півтори години після того, як ми включили пилкозборник. Кількість бджіл на стінці, ну, не увеличується, залишилася така, яка була і спустя годину. Все ж таки, якась часть бджол має таке поведення. Стосовно пилку, ну, от так. Паде, і нехай паде далі. Пишіть в коментарях, як би краще робити в цих випадках. Можливо, є якісь секрети в зборі пилку. Можливо, я щось недобре роблю. Ну, із розговорів бджолярів, котрі збирають пилок, чув такі слова, як так вішую, скажімо так, пилкозбірник для того, щоб бджілки ознайомились і почали, скажімо так, на нього нормально реагувати. Так що, надіюсь, що це картина звичайна, ну і по великому рахунку вона не критична. Та бджола, яка сиділа перша, більше не стає. Другі вже ходять, і пилок з кожною, збільшується, скажімо так, з кожною хвилиною. Значить, бджілки проходять, тільки є якась часть, котра не дуже ходить. Подивимося на другу сім'ю. Не сказав би, що активно несуть пилок. Можливо, зараз більше виділяється нектар, і бджілки все ж таки працюють по нектару. Бо пару днів назад все ж таки активно носили пилок. А зараз на сім'ях, якщо подивитися на кожен люток, бджілки працюють, спішуть, повертаються. Ну, пилку, скажімо так, небагато. Сьогодні робив перекидку в виховательках. Ну, бо прививку вже робимо кожного дня. І по кількості пирги, так, в сім'ях і багато. Та якби сім'ї зараз вони не нуждаються. Ну і нектар зараз приходить. Сьогодні навіть прийняло рішення, що вихователів не підгодовувати зовсім ніяк. Так як забудовують маточники. Забудовують маточники, і це теж буде змушувати відбраковувати якусь часть маточників. Так як, коли вони забудовані, витягається рамочка, десь щось погнеться, десь щось подавиться і тому подібне. Так що з сьогоднішнього я перестав годувати, так як потреби в тому нема. Я зараз, мене не буде пару годин. Сподіваюсь, що бджілки тим часом більш конкретно розберуться, як треба працювати і наносять нам ще пилку. Також пишіть в коментарях, який середній принос пилку в не самий, скажімо так, активний день приносу пилку, так як є дні, котрі бджілки більш працюють по пилку, є менше, де працюють по пилку, бо кожен день однаково не носять, і це всім понятно. Так що пишіть середній показник в середній, скажімо так, день, так як вважаю сьогодні за середній день. І потім вечором, після того, як виймемо видаляч, зважимо, скільки там у нас пилку. Все, залишаємося, дивимося далі. І так, друзі, приїхав я, не було мене. Зараз вже п'ята година. І якраз дивлюсь, ну, бджілки дуже слабо несуть пильцю на всіх вулях. Мабуть, вже потрібно відкривати і пускати, бо бачу, все ж таки їм так трішки незручно, поки не звикли. Також общався перше з одним бджолярем, котрий активно збирає пилок. І говорить, що при постановці, скажімо так, пилкоулавлювачів на не всі вулля, може приводити к тому, що бджілки, скажімо так, ісходя із того, із-за своїх трудностей, можуть припрашитися до других вуллів. Коротше, бажано
ну, як він мені порекомендував, бажано, якщо збираєш пилок, то збирати на всій пасіці, бо туди бджілки можуть просто-напросто припрашуватися до сусіднього вуля. Так що зараз вже несуть, но несуть мелку пыльцу, мало, смисла їх мучити зараз не бачу. Іду одінуся, одіну на себе костюм і відкриємо їм вже нормальний прохід. Ну і потім подивимося, що в нас вдалося зібрати. Так, друзі, одівся і давайте будемо відкривати. Значить, для того, щоб відкрити, нам потрібно виняти ці трутня-видалячі. Десь знайде стільки бджілки з пильцою сьогодні. Слабо сьогодні носить пильцу. І тепер це треба закрити. Так, щоб бджілок не подавити, будемо це робити. Бачимо, як почали активно виходити. Ну, не зовсім так прямо активно, але все ж таки бачимо, що таким виход подобається краще. Так. Трошки незручно. Мабуть, треба. Хочу їх не подавити, а в кінечному ідогі може більше подавлю. А во все, мабуть. Декотрі бджілки. Ну нічого, мусимо трішки придавити, по-другому не буде. Хтось порівнював це дно з дном турецьким. Там для того, щоб його включити і виключити, ісходя із того дна, що у мене було, там приходилося подавити дуже-дуже багато бджіл. Так як для того, щоб його включити, потрібно було вийняти повністю сітку, решітку для проходу бджіл, перевернути другим боком і засунути. А це процедура ще та. В кінечному ітогі я тут дно подивився і зрозумів, що то не моє, і його продав. Були бажаючі та придбали. Давайте, друзі, все, нехай ходять. Давайте подивимося, що в нас вдалося зібрати. Ну. Вот так. Так, давайте виймемо цю. Зараз, схоже, візьму якусь тару, щоб пересипати. Можливо, якийсь стаканчик зважувати. Не бачу смисла тут щось. Так як... Ну, це не той об'єм, котрий потрібно зважувати для якоїсь аналітики. А ви пишіть в коментарях, як вообще, яка кількість повинна збиратися. Я візьму зараз стаканчик, пересиплю і продемонструю. І так, друзі, так я допересипував пильцу, що половину пересипав. Я не підготувався. І, коротше, ну що вийшло? Грубо говоря, вийшло десь півстакана. Півстакана якось так. Но мене більше хвилює не то, а більше хвилює, чи добре вони ходять. І знову його зараз включив, друзі, для того, щоб якось зрозуміти. Зараз я їм не поставив ці заглушки. Нехай вони виходять так, напряму. Хто має бажання, теж, хто самий хитрий, нехай через них і заходить. А якась маса все ж таки нехай ходить через пильцезборник. І мене більше це цікавить. Ну, бачимо, що практично пильці не несуть. Якщо і є, то дуже мелко. Хотіли би розібрати, як воно правильно працює. От зараз поставив. Ну, так. Щось упало. Пару зерн упало. От тут 3, 4, 5, 6. Це буквально хвилина, як поставив і відразу почав знімати. Якось так, друзі. Все. На цьому ми завершимо. Якщо у вас є якісь рекомендації, як зрозуміти, як би заглянути внутрь, щоб побачити, як вони ходять. Бо так дивитися через люток не виходить, а дивитися теж якось подниз. Там нічого особо не видно, а можливо, хтось знає, як би правильно було подивитися. Бо просто самому цікаво.
Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Ось такий от результат, ось така от робота. Як до мене причепилися, сидів з передвідком. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!